Ні приватизації лісів. Обурені новою стратегією реформування лісового господарства, ухваленою Кабінетом міністрів України, лісівники по всій Україні вийшли на акції протесту. У мене у мій обход входить 596 гектар лісу під охороною. Скоротили по роботі, 4 часа на 4 часа перевели. Не співаю нічого робити так, як треба. Не охорони, нема нічого. Обхід, який я обслуговую, почти пів району на мої руки. І все розкидано, і це треба все обскакати, як то говорить, об'їхати. А на чому? Свій транспорт, бензину нема, нічого нема. Робимо на головному ентузіазмі. А положення таке, що жалко дивитися. Сьогодні ситуація у лісовому господарстві складається не найкращим чином. В уряді вирішили, що покращити її зможе концесія лісгоспів, себто своєрідна довготривала масштабна оренда майна, а також прав на ведення діяльності у галузі приватними компаніями. 16 листопада цього року Кабмін ухвалив стратегію реформування лісового господарства України на період до 2022 року, згідно з якою на передачу в концесію готують понад 300 державних лісогосподарських підприємств, у тому числі і 9 миколаївських лісгоспів. Обурені таким рішенням лісники днями вийшли під стіни Миколаївської облдержадміністрації висловити свій протест. Бастуємо проти того, щоб не приватизовували лісове господарство, щоб не передавали в частні руки. Хвиля протестів прокотилася усією Україною. Лісники кажуть, вирощування лісів – справа довгострокова. Врожай деревини можна знімати щонайменше через 50 років. Це розрахунок на кілька поколінь. Але навряд чи приватники захочуть вкладати гроші в такі довгограючі проекти. Тож єдине, що чекає на вітчизняні ліси – це вирубка, а на нинішніх лісників – звільнення. Брати торбу, йти до вас під цей, щоб бачити. Протест під Миколаївською ОДА тривав недовго і був мирним. Люди й далі сподіваються на мирне вирішення конфлікту. Писатимуть листи очільникам області, народним депутатам від Миколаївщини, аби ті відстоювали їхні інтереси у парламенті. Якщо ж ці дії не матимуть результату, обіцяють вдатися до радикальніших заходів. Якщо нас зовсім не почують, і так зараз ніхто нам з нами, ну, по-перше, з нами ніхто не радиться, ніхто нас не бере до уваги, то тоді, да, ми будемо проводити акції протесту в Києві вже. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».